Ты куда, братишка? Ты чего? Тут двойная сплошная. Назад сдавай давай. Развернуться он хочет. Хоти развернуться. И вперед теперь. Быстро. Шановні нащадки славетного роду, я дуже вибачаюся, що наїхав на не киянина, на Мазді, не новій. Вибачте, будь ласка, що це не Rolls-Royce, не Bentley, або хоч би не новенька Audi. Вибачте мені, будь ласка. І, до речі, дуже гарна, смачна кава тут просто на Артема, там де ключі роблять. Рекомендую.